фестиваль «Рюкзаком» в самому розпалі. Там за самими дверима зала, де виступаємо ми, зараз йдемо туди пробиратися. Серце вилітає. Все буде окей, я сподіваюся. І трошки підпинати наші ручки. Щоб трошечки включити мозок, тому що насправді мало чим дихати, потягніться, да. Отак, сіли, присіли, ліво, справа. Мене звати Саша, мені ще не сказав. Продаю йому мікрофон, давайте побіжить. Всім привіт. Мені давно відбулися від путешествия, яке діле з полгода, бо і стран, і добре переживається. Страни, які ми приїхали, і зараз кратко хотіли б з вами поділитися своїм личним опитом, як це особливо, що було хорошо, що не дуже. І, ну, взагалі, це якісь практичні рекомендації. Як слідує готуватися, як слідує проводити путешествия, чому стоїть і готово. Это наш маршрут на карте. Мы сначала прилетели в Тегеран, а потом практически все по странам ездили с наземным транспортом. Мы старались путешествовать как можно более самостоятельно, не покупая всякие экскурсии, не общаясь с турагентствами, поэтому мы сначала все планировали сами и передвигались, соответственно, по местам сами. Конечно, нужно искать информацию о местах, куда вы собираетесь ехать, что вы собираетесь посетить. Но, как правило, самые туристические места уже давно известны всему миру, весь мир путешествует. И там всегда очень много людей, очень сложно насладиться местом, проникнуться его духом, если ты находишься в толпе. Хочу сказать, что мы жили в багатьох-багатьох різних местах, у нас был с тобой намет. І все снаряда для того, щоб жити десь не в готелі в приміщеннях. Ми жили у друзів, в наметі, в храмах, в готелях по Азії. Все ж таки ми рекомендуємо Агоду, тому що дешевше, ніж на Агоді. На нашому досвіді ми ніде не знаходили нічого. Ось в квартирах по Airbnb, ось шикарно в Куала-Лумпурі знімали хостели, хоча хостели – це хостел ворд, бунгало і, звичайно, каучсерфінг. Ось в Індії ми жили на одному пляжі в такому бунку, де було просто ліжко таке стрьомне. В Ірані ми жили по каучсерфінгу майже завжди. Якщо ви подорожуєте вдвох, то в Азії дешевше знімати кімнату, якщо це готель на двох, тому що, наприклад, кімната на двох за добу коштує $5, а в хостелі ти за одну людину платиш там $4. Тому ось що їсти, наприклад, нам стало складно, тому що ми не їмо м'ясо. І через багато вже днів і тижнів, які ми там на пальцях азіатам пояснювали, які не знають англійською, що no meat, я вже зробила таку картинку і просто на телефоні всім показувала, що ось, ну, будь ласка, дайте нам щось поїсти, от, але це можна, ну, тобто рибу, морепродукти можна, свині, корови, курки не можна, але люди часто не розуміли, що це означає. Вони подумали, що я показую їм картинку, і дивилися на неї такі, і що, і дають мені якийсь там стейк або ще щось. Тобто, ну, для мене було дивно, чому народ не розуміє це. В Азії дуже, де ви хочете, якщо дешево поїсти, взагалі в будь-якій країні світу, де ви хочете дешево поїсти, відходьте далі від центру, ну, думаю, це не секрет, якісь закоулки, де їдять місцеві. В основному ми їли в Азії, де їдять місцеві люди, ми не їли в кафе і ресторанах, ми не їли там за $1 в день, але ми не їли там за $10 в день. У нас не було бюджету, ми не могли якось це ніяк скомпонувати, наприклад, що в день у нас там є 3 бакси і все в стелях. Ми інколи тратили $0 в день, інколи там 30. Тобто якось це заміщалося. В Азії ми їли завжди в кафешках, де ми були одні білі, тобто одні європейці, одні українці, всі навколо малесенькі азіати такі, які на нас дивилися, думали, що ви тут робите, чому ви їсте з нами наш суп, а не сидите там на набережні в ресторані, наприклад. Ось, ну це такий азійський супчик, це як справило віжмішель з бульйоном і ще там щось плаває, що завгодно. Оце така фотка, це дуже популярна в Азії, називається, ну, в різних країнах по-різному, це такий economy rice. Тобто ви берете рис, який там коштує взагалі копійки, і до нього різні-різні добавочки. І, як правило, ціну за таку порцію вам каже людина. Нема ніде цінників. Ти, якщо поклав собі одну ложку, це одна ціна, якщо поклав дві ложки, це вже друга ціна.
Ось, звичайно, фрукти в Азії це просто must-have, їх дуже багато в різних країнах, вони різні, є, повторюються, і просто от, вони завжди-завжди допомагають. Це індійський такий сет. В Індії, взагалі в Азії, дуже гостра їжа. Якщо ви не любите гостре, то ви повинні 10 разів сказати офіціанту, що будь ласка, no spicy, але для них no spicy, для нас no spicy, це абсолютно різні речі. Якщо ти кажеш, мені, будь ласка, рис не перчений, тобі приносять рис, ти його їсти не можеш, але він каже, він же не перчений, він же, типу, ну все ок. Ну, для них це ок, для нас дуже часто не ок. І часто ми готували їжу на вогнищі, коли у нас є гарілочка така маленька, малесенький котілочок, все супер легенький, який ми дуже довго шукали. І часто готували самі, навіть якщо жили десь в готелі або там по Airbnb, або десь знімали якесь житло, ми могли в посадку десь в лісок вийти, зварити собі те, що ми хочемо, тому що ми вже інколи не могли їсти якусь їжу, яка була навколо. Ось і готували собі самі. Також гостях готували, варили борщ, деруни. Наприклад, в Малайзії взагалі борщ не зацінили, вони не зрозуміли, як це їсти буряк, чи варений, чи борщі, але в Ірані я варила борщ, покажу сьогодні в гостях. Дуже всім сподобався. Ось, це банани. Якщо ви голодний в будь-якій країні в Азії, то скрізь там є банани. Їх, насправді, десятки видів, від таких до таких величезних. І вони є не дешеві, вони класні, смачні. Тому банани вам поміч. У нас путешествие началось з того, що ми несли акціонний білет в Тегеран. Вони стоїли, по-моєму, $60 на одного чоловіка з 30-ти боку. І це послужило как отправной точкой для того, что мы начали дальше планировать. Далее нам пригодила новая одна акция, которых очень много у знаменитых Air Asia. И тогда мы начали покупать и билеты, соответственно, от этого отталкиваться, куда перелет и какой будет дальше маршрут по Азии. Но в этом тоже была такая ошибка, потому что если вы планируете на 3-4 месяца вперед, это все хорошо, но у Азии часто бывают свои планы на ваше путешествие. И получилось так, что три пары билетов, которые мы купили, мы просто не смогли ими воспользоваться. Мы расскажем, почему дальше. И поэтому я бы рекомендовал, если вы планируете длительное путешествие, то покупать билеты за 1.5-2 месяца максимум. То есть, когда вы уже где-то находитесь, лучше там уже искать билеты, в зависимости от того, где вы находитесь и куда вы будете двигаться. Якщо ви ніколи нікуди не подорожували, я вам дуже раджу почати саме з Ірану. Чому? Тому що це суперкомфортна країна для пересування. По країні їздити автобуси просто шикарні, вони дуже зручні, недорогі. Потім там дуже розвинений каучсерфінг. От ми жили в Ірані 17 днів і ми лише один раз платили за готель, тобто жили за гроші, $5 ми пожили. Тому що постійно ми жили або в наметі, який можна кинути в будь-якому парку, в будь-якому місці, просто приходиш, ставиш намет, там спиш, до тебе ніхто там не лізе, не сунеться, не, тебе там не б'є, не писає. Це дуже безпечна країна, тому якби безпека – це ок. Жінкам я 17 днів носила хіджаб, це мій перший хіджаб, але потім я так інакше вже його замотувала. Скажу вам дуже такий прикольний досвід, тому що в цьому є своя філософія. Закривати голову, ти маєш закривати лікті, не можна ходити в спідниці, ти маєш бути в штанах, якась кофта чи туніка, яка там закриває стегна і ось так, тобто ти закрита, в принципі. Було інколи некомфортно, тому що жарко, тому що ти постійно кудись сідаєш, біжиш. Ось, але потім я так більш звикла. І дуже така порада дівчатам, які будуть в Ірані. Я бачила багато туристів, європейців, росіянок, українок, які там, ну там, де хіджаб десь у них тримається, нічого там не прикрито, і я бачу, як на них дивляться люди. А я така по всім канонам ворвалась по повній, в общем, замотувалася, мені всі робили компліменти, вони казали, ти що мусульманка, і ставлення до мене було інакше. Мені робили там знижки на ринках, нам там, не знаю, дарували цукерки, печиво, так просто на вулиці люди, і пускали нас там в мечеті, ті, які там інших людей, наприклад, не пускали і так далі, тому що от я якби показувала, що я поважаю їхню культуру, для них це дуже важливо. Там релігія – це закон. Повністю люди якби в цьому живуть, вони, там дуже високий рівень життя, ну, як я побачила, вищий, ніж у нас. Інфраструктура, ну, більшість всього зроблена для людей, транспорт, ну, все дуже цікаво і класно.
Дуже важливо про гроші. В Ірані не працює віза і мастер-карт. Тобто жодною карточкою нашою ви там не розрахуєтеся, там є система своя внутрішня. Тому треба брати лише готівку. Ти міняєш долари там, і ти станеш там мільйонером, коли поміняєш хоча б 200 баксів, тому що ось ця купюра в нас 1 мільйон рінгіт. Ой, вибач, як вона називається забула? Реал, так, дякую. Тобто там купюри просто 500 тисяч, 100 і все так далі, тому там є тумани і реали. Реали – це гроші от такі, а тумани вони винайшли для себе таку просто систему, як записувати гроші, вони просто прибрали 1-0, і це якби тумани. От ти бачиш всі ціни в туманах, але платиш в реалах. Трошки кришу рвало, але через 3 дні ти вже зрозумієш. В Ірані ще свої цифри, там не такі цифри, як у нас 3-4-5, там повністю вони інакші. І теж, ми тоді, коли перетворили в Іран, у нас просто винесло мозок, тому що цифри інакші, мова інакша, все інакше, купа транспорту, і ну, потім ти стабілізуєшся, і все окей. Ось, і люди, звичайно, ну, ми були в Грузії, ми думали, що грузини такі суперпривітні і класні, але іранці – це просто next level. Як для нас, ну, можливо, так сталося з нами, що нам всі завжди допомагали, і ми там витратили дуже мало грошей, мабуть, за 17 днів доларів 300 от, головою на двох. Це на їжу, тому що їжа там, в принципі, дорожче, ніж в Україні. Ось, але от коучсерфінг там просто must have, і культура, і життя іранців нам передалася тільки через те, що ми жили в людей вдома, в багатьох місцях. Ось, тому от Іран, якщо ви боїтесь кудись щось їхати, зараз дуже багато класних перельотів є в Іран, і Іран зараз робить, є візу, тобто візу можна буде легко отримати, але коли ми їхали, ми отримали її в аеропорту, вона дорого коштувала 90 доларів з людини, але це було того варто, тому що це просто казка. Ці мечеті, ці люди, ці якісь традиції, музика, їжа, все там дуже колоритне, дуже цікаве. Ось, так що можете з Ірану почати, і вам буде вже зрозуміло, якщо далі планувати. Далі Індія, так. Так, еще хотел добавить про Иран. Мы много каждый день передвигались вообще по стране, и потом после всего этого общения просто устаешь. На самом юге Ирана есть остров, он не очень знаменитый, называется Хормуз, и там практически нет людей. Там есть один поселок на 20 тысяч человек, и все. И чтобы отдохнуть просто от людей, от постоянных передвижений, мы там еще пожили полностью в диких условиях 3 дня, без воды, не видя никого. И это был просто чудесный опыт. Если вы будете путешествовать в Иран, я рекомендую все-таки на юг съездить на этот остров в Персидском заливе. Далее мы перелетели в Индию. Индия — это чудесный, грешезначающий опыт. Мы прилетели в Мумбаи, и первый взгляд просто на то, что и как там царится, как там происходит жизнь, это много чего меняет в голове. К Индии невозможно по-настоящему подготовиться полностью, сколько бы я ни читаю, ни ходи на встречи. Ты не будешь 100% готов к тому, что ты увидишь, когда ты увидишь жизнь, просто, вот просто внутри. Нам очень повезло, потому что, опять же, нас встретил хост по каучсерфингу в Мумбаи, одна милая девушка, которая пыталась нас оградить от всей жести, но все-таки мы нормально посмотрели Мумбаи. После этого мы переехали в штат Гоа, там жили знакомые 10 дней. Ну да, думаю, многие знают, что это не совсем Индия, это как туристический край, но при этом туда свозят со всей Индии разные виды фруктов и всего очень большое разнообразие для туристов, и при этом нормальные цены. Но Индии вы там не увидите, разве что можно поездить по Гоа, по местам, которые не приближены к океану, к Аравийскому морю, и тогда можно заехать в деревушки, где не бывает туристов, там довольно интересно. Еще в Индии очень интересные места, это Хампи, но оно довольно туристичное, но там руины древних городов, древних храмов, очень интересно. Индия вообще, нужно просто в ней расслабиться и течь по ощущениям, потому что когда вы строите жесткие планы, они, как правило, не сбываются. Автобус уходит не так, как хочется, поезда, мы покатались на местных поездах, это ну, очень такой сильный опыт, впечатление. После этого кажется в Украине, что у нас очень хорошо люди живут, свободно, легко. И, ну вот, насмотрелись мы очень многого. И после месяца в Индии создается какое-то такое напряжение. Мы, улетая оттуда, просто думали, что
больше не хотим общаться с индусами, не хотим видеть эту страну. Но прошло месяца два, и мы поняли, что все-таки мы полюбили эту страну, и еще хотим туда вернуться, и, возможно, даже не раз. Там про Індію, те, що яка особливість цих людей, яка просто ну, в голові не вкладається. Дуже багато там касти, тобто касти від нижчої до вищої, до сих пір збереглися, дуже багато релігій. І люди ну, в цьому всьому один до одного ставляться ну, з якоюсь, не знаю, повагою чи що. Тому що нас би всі вже побивали один одного, якби в нас так їздили по дорогам люди. Або там у нас в одному селі католики з православними там один одному церкві підпалюють. В Індії, типу, ну, все окей. І ця фотка, це ми в Хампі, дуже таке цікаве місце. Підійшли в нас такі два чоловічка. І ми такі, ой, які колоритні, класні. Вони кажуть, хочете сфоткатися? Ми такі, так, да, такі щасливі, фоткаємося. І вони такі дають нам, показують, скільки ми повинні їм тепер заплатити, типу, за це. Ми такі, ну окей, там дали якісь там, не знаю, 20 рупій. Ось, і в Індії всі хочуть наживитися на тобі, ти білий, в тебе є гроші, це ну, must have. Ти не можеш бути туристом, і в тебе може там $2 в кишені. Ну не може до них, в індусів таки не вкладається в голові. Ось, але до цього треба ставитися з повагою, це вже потім я зрозуміла, тому що так як вони там живуть в бідноті, і часто для них ти єдине, на чому вони можуть щось зробити, тому типу, ну, я вже інакше до цього ставлюся. Ось, і люди там дуже різні, інколи ти хочеш його вбити, інколи ти думаєш, боже, який він хороший, там, тобі чимось допоміг. І вони дуже приставучі. Для них карма – це ну, супер. Якщо він біжить за тобою по вулиці, каже, що тобі треба? Ти кажеш, мені нічого не треба, все знаю. Ні, тобі щось має бути треба, тому що я хочу тобі допомогти по-любому, от, щоб мені там десь галочка не поставилася. Ось, тому теж до цього треба ставитися трохи терпіння. Наступний слайд, будь ласка. Корови ходили, так, от дуже прикольно в Індії це трафік. От ти дорога, значить там корова, мотоцикл, автобус, тележка, тук-тук, велосипед, люди, всі отак всі разом. І ти їдеш, ти бібікаєш, ну а людина може так от іти просто і все. Ну тобто в нього своя якась зараз штука в голові, він йде і тобі, і йому все одно. І дуже класно, от на індусі інколи дивлюсь, думаю, як вони в потягах їздять один на одному. Отак от ноги кладуть дітей і чужих на себе ставлять і їдуть так от 18 годин собі просто нормально. У нас би люди реально, бо всі один одного там пересварили, потім викинули. Але в Індії у них я не знаю. Я думаю, що медитація, йога, все таке звідти пішло, щоб вони просто вміли в цьому самому кіпіші нормально жити і почуватися. Малайзія. Коли ми прилетіли в Малайзію, ми опинилися просто в майбутньому. Тобто нас також в Малайзії в Куала-Лумпурі зустрів нас хост. Посадив свою класну тачку, повісив, ми їдемо по Куала-Лумпуру чисто скрізь. Дороги є нормальні. Тому що в Індії, наприклад, немає траси там Київ-Одеса. Там скрізь люди, там настільки густо населена країна, що от домики, маленькі, великі домики, і там дорожки маленькі, дороги погані і дуже важко. Тут ми в Куала-Лумпурі мчимося 60 км за годину по місту. Це просто я ще отак сиділа в машині. Тобто дуже, це просто майбутнє нам чи на контрасті. Куала-Лумпурі. Безвіз для українців, до речі, а потім я дізналася, що в Малайзії, щоб приїхати в Україну, 70 баксів треба заплатити. От питання. Малайзія – це взагалі економічне чудо. Були джунглі 50 років тому, потім вибудувалися ці найвідоміші башні Петронас. Майже 400 метрів висота, це просто як величезна гора, ти просто стоїш біля них і думаєш, як вони це зробили там 20 років тому. Ось. Метро без водія, метро кондиціонери і азіати всі навіжені щодо цих кондиціонерів, тому що на вулиці 65, заходиш в метро, там 17 або 18. І ти просто так от їдеш, трусишся від холоду, тому що, ну, а їм нормально, тому що у них інакше терморегуляція, вони їздять в кофтах, в регланах, от як, наприклад, от, ну, така 16 жилеточка тобі в 35, для них окей. Для нас, ну, дуже клімат такий в Малайзії, ми ж потрапили на сезон дощів. Дуже вогко, жарко, ти постійно ходиш липкий, потієш, ти, ну, тобто, а потім заходиш мокрий, розжарений в метро, і вони думають, що це буде кльово. В Малайзії також мусульмани, це було для нас здивуванням. Мусульмани, але не обов'язково носити хіджаб, як в Ірані. Там дуже населення таке змішане, це 75% малайзійців, 25% китайців, 3% індусів і ще там якісь... добавочки є. Тому дуже різноманітна культура, їжа. Якщо, наприклад, в Індії ти заходиш в якісь ресторани, тобі дуже важко знайти якусь
не знаю, італійську кухню, якусь європейську, то в Малайзії є все, все, що захочеш. І рівень життя там вищий, відповідно, ціни там вищі. Яка для нас зі Стасом була складність ще в Малайзії? Те, що якщо в Індії дуже багато вегетаріанської їжі, п'юр ресторани, п'юр веган, тобто ну, взагалі без проблем, то в Малайзії, знову ж таки, товариші м'ясоїдні і дуже дорогі фрукти і овочі. Ми були в шоці там, та навіть смажені банани інколи дешевше, ніж свіжі. Я не знаю, як це так відбувається, але так чомусь вони от... Таке у них життя. І чому ми коли пішли купатися? Чому ж люди, ви, у вас ну, є клімат, у вас є, чому ви не вирощуєте там овочі, фрукти? Виявляється, вони просто не люблять корпатися там в землі, скажімо. І для них у них економіка на чому виросла? Пальмова олія – це перший експортер, мабуть, в світі, яка там ми за неї там боремося і кажемо, що вона шкідлива здоров'я, але от Малайзія на цьому постарала свою економіку. Ось, IT, якісь розробки. Також там дуже розвинені, от такі, там класні дороги, там багато дорогих авто. І ми там зустріли Новий рік, поїхали на один острів, прикласне, Ланкайо, от уявіть собі, великий острів в морі, і це все зона duty-free. Тобто там всі малазійці з'їжджаються туди скуповуватися, там ми зустріли Новий рік, і в мене новорічну ніч вкрали сумочку з паспортом. З паспортом, з телефоном, з грошима, тобто все як має бути. І от, власне, чому ми не скористалися багатьма квитками після цього, тому що я поїхала в Україну, в нас не вийшло замовити паспорт туди, я поїхала в Україну робити собі новий паспорт. Зробила новий паспорт, Стас тим часом чекав мене в В'єтнамі, ой, в Таїланді, вибачте. І зараз Стас розповість, як нам в Таї було. Так, ще немного про паспорт, ми великий посольство в Калабурі. Нам просто сказали, вот есть случай, один человек уже ждет свой паспорт в четвертый месяц. Вы тоже можете подать заявку, вам может быть сделают быстро, может нет. Но вообще лучше вернитесь домой, кстати, другого варианта нет. Ну, в общем, я поехал сам в Таиланд после Малайзии. Сразу на границе в Таиланде, ну как, я привык, что нормально можно проходить границы, там первая, не первая азиатская страна. В Таиланде на границе было очень сложно, потому что меня сразу требовали показать наличные деньги в размере 20 тысяч местной валюты, это около 580 долларов, у меня их не было с собой. На выписке из банкомата они не смотрели. В общем, все сошло к тому, что начальник местной охраны просто требовал у меня взятку, но я отказался ее давать, два часа меня там мучили, в итоге все-таки пропустили. В Таиланде после Малайзии ничего не понятно, ничего не дублируется на английском, по крайней мере, в нетуристических городах. Поэтому первое время очень даже было сложно, но зато в Таиланде везде очень хорошие дороги, и все ездят на пикапах. Поэтому очень классный автостоп, можно ехать в кузове, не общаться с водителем, охотно подбирают на дорогах, и поэтому перемещаться очень хорошо. Таиланд южный, в январе это просто разгар сезона, поэтому если вы любите уединение, очень не советую. Каждый остров буквально забит под завязку людьми со всего мира, ну, в основном русскими. И поэтому я решил поехать на север Таиланда. Там действительно сейчас очень классно. В период зимы там оптимальная температура, довольно прохладно. Очень много экспатов в городе Чангмай. Это один из самых сейчас знаменитых центров, где люди остаются жить. И поэтому очень все развито, вся инфраструктура. Можно поездить по горам, потому что, опять же, очень прекрасные дороги. И очень дешевая аренда жилья. То есть в Таиланде очень удобно, если вы хотите остаться в Азии на подольше, очень остаться там жить удобно, потому что дешевая еда, дешевая аренда. Мы жили, снимали комнату в новом доме за 57 долларов в месяц. Вот так. Дальше мы с севера поехали, опять же, тоже со стопом до Камбоджи. За два дня мы проехали более 1400 километров. И это было наполнено приключениями два дня. Мы ночевали в храме, познакомились с очень многими людьми, которые практически не понимали английского, но при этом нам удавалось общаться знаками, бумажками, всем чем угодно. И после этого мы переехали в Камбоджу. Ще хочу сказати, що зараз в Таїланд робив таку акцію, вона ще там зими триває, ще до серпня 2017 року для українців ти не платиш 40 доларів за візу. Тобто ти отримуєш візу в посольстві, там все як треба, але вона тобі безкоштовно, то 40 баксів не платиш, тому можна зараз цим скористатися. Камбоджа. Камбоджа
чому взагалі туди хотіли поїхати, тому що там живе моя подруга, Стас, свій друг, вже там досить довго, і ми хотіли їх привідати. Тому що ми в Індії до друзів заїжджали, і от в Камбоджі, власне. І знову ж таки, тільки ти приїжджаєш на кордон, ми пішки перетинали кордон з Таїланду в Камбоджу, віза коштує 30 баксів, ну, якби законно, але з тебе там хочуть взяти 37, 40, 50, європейці платять, там взагалі при нас просто відраховує втричі більше, але ну, він європейський, не знаю, можливо, йому типу, окей. Ну, я на мене на увазі типу, не українець, там не знаю, звідки вони були. І ми кажемо, ну це неправда, ми знаємо, що віза коштує 30 баксів. Вони такі, ну смотри, типу, тут же платять вам, так і ти платить, типу, що? Ось, але ми там якось вибили знижку, трошки дорожче 30 баксів заплатили за візу, але тим паче, Камбоджа дуже сумна країна і просто рана в мене в серці до сих пір не заживає, після того, що я там побачила. Років 40 тому там був величезний геноцид. Людей просто всю, ну, всю інтелігенцію України просто вирізали, вбили, всі, хто були в окулярах, пішли під ніж. Така була у них влада, і країна до сих пір про це, ну, не оговталась від цього. Тобто зараз там фактично є, ну, не знаю, клас трудяг, да? Тобто всі розум, які міг країну поставити на ноги, помер, на жаль. Це стандартна картинка в Камбоджі, в якихось селих місцях, тобто дуже брудно. Навіть в Індії, наприклад, ми не бачили стільки бруду, як бачили в Сянквілі, коли просто цілі, от як наша кімната, дивіться, це все просто пластик, сміття плаває по морю, і ти в шоці, ну і ти не знаєш, що це робити. А люди посміхаються, вони насправді дуже привітні, добрі, ну камбоджійці, наприклад, нам, ну як, не знаю, здалися добрими, такими усміхненими людьми, хоча те, що навкруги них відбувається, вони просто не бачать, як можна бути інакше, мабуть. Ось. І от так, дуже-дуже брудно. Всі також, як в Індії, на дорогах бібікують, купа тук-туків. Все дуже дешево, називаючи One Dollar Country, тому що сісти на стульчику просто, стоїть стілець, ми сіли на пляж, на стульчик подивитися на море. Звідки дівчинка не знає, така One Dollar. Все, типу, сіли на стул One Dollar. Шейк One Dollar, морозиво One Dollar. Тобто, ну, от, майже все по One Dollar. Ось, дуже класний там манго, нам чомусь тільки в Камбоджі, от ми їх прямо вкусили настільки смачніших, ніж в Камбоджі, ми їх не їли. Дуже багато французів, тому що це колишня французька колонія, і дуже цікаво інколи бачити якусь шикарну резиденцію там часів, там, спочатку століття, яка проросла просто джунглями і дуже так містично виглядає. Дуже пусті дороги. Якщо в Таїланді ми автостопили, то там за, не знаю, сотні машин хвилину, то в Камбоджі інколи тобі моторошно, тому що ти стоїш на дорозі, поле, дорога, і 15 хвилин, наприклад, взагалі ні одної машини, ні одного транспорту, тому що просто, ну, людей немає. Ось, дешеві морепродукти. Ще яка штука про гроші і банкомати в Таїланді. Наприклад, в Таїланді ти знімаєш з банкомата будь-який банк гроші, ти платиш 6 доларів от, по-любому за просто те, що ти знімаєш. Ідеш в банк, не платиш взагалі комісію. В Камбоджі, ще в банку, ще в банкоматах ти від 4 до 6 баксів знімаєш за один раз. Тобто радимо знімати, якщо ви з банкомату знімаєте гроші, велику суму, щоб не платити кожен раз по 6 баксів. Ось. І ще чим Камбоджа відрізняється від інших країн, там, якщо інші країни своєю релігією просто пронизані там храми, якісь штучки, то в Камбоджі ми цього дуже мало побачили. Ну, ми були в одній частині Камбоджі, ми не їздили в Ангкор-Ват знаменитий. Ось, але там, де ми були, просто ми бачили якийсь один храм, але ми не зрозуміли, що це храм, це був якийсь сарай, а виявилося, що це був храм. Ось, так що, ну, Камбоджа цікава по-своєму, але от дуже, дуже боляче бачити цю штуку, як живуть насправді десь люди. Окей, далі, будь ласка. До В'єтнамі комунізм. І це дуже багато говорить, розказує людям. Коли в'їжджаєш в В'єтнам, люди, от азіати, особливо в Таїланді, дуже улыбчиві. В В'єтнамі вони просто сурові, неприкосновенні. Вони всі на байках. Там навіть практично немає пішоходів. На пішохідних дорогах везде байки. І ми, коли приїхали в Хошимін, це фактично столиця, це до сих пор називають Сайгон, В'єтнама, там 12 мільйонів жителів, і таке відчуття, що 13 мільйонів мотоциклів. Це просто нечто. По В'єтнамі все по правилам. В парку не можна лежати на лавці, в парку не можна вийти, сісти на травку, одразу приїжджає охранник на велосипеді, кричить на тебе.
Поэтому, когда мы приехали в город в 4 утра и постарались прилечь поспать в парке, нас сразу прогнали, и при этом с 4 утра все занимаются зарядкой, выбегают старики в парке, собираются в большие группы и начинают танцевать под колонки. Ну, в общем, это то еще зрелище. В Вьетнаме, как говорят, нет автостопа. Действительно, мы попытались поездить, это было очень-очень сложно. Мы стояли час-два на дороге, людям практически очень сложно что-то объяснить. Они могут смотреть, вертеть карту, но потом возвращаются и говорить, что ничего не понимают. И понимают английский. Мы объясняем, что нам в одном направлении проехать там до поворота 15 километров. Он едет в этом направлении 150 километров, он говорит, нет, я вас не возьму. В общем, ну, в принципе, возможно. Из Вьетнама очень много интересного по побережью поездить. Есть много маршрутов по Вьетнаму. В основном они через город. Нам очень красиво, на высоты забраться. Мы ездили по побережью, искали места как можно больше безлюдные. Приехали в такие, одну деревеньку Муйне называется, это серферская деревенька. Как оказалось, там практически одни русские и рядом еще город Нечан. Там вот просто приезжаешь в город, все дублируется, все надписи на русском. Из вьетнамцев только иногда продавцы, и вот такое ощущение, что приехал где-то в какую-то глубинку русскую. Как мы поняли, все в основном из Владивостока, там туристы. Далее мы решили от этого всего убежать, двинули в Дананг и очень удивились, потому что это городок практически по центру Вьетнама, который отличается от всей страны. Там очень широкие улицы, немного людей, немного туристов, при этом город туристический, он сейчас развивается, строится весь. И атмосфера очень спокойная, можно отдохнуть и классно провести время. В Вьетнаме можно очень дешево поесть, и в принципе аренда там дороже, чем в остальной Азии. Но там вот многие едут и остаются из-за того, что многие наши там просто приезжают и остаются работать, как европейцы. Они либо развлекают азиатских людей, либо работают как учителя английского. При этом они выполняют роль просто сыграть учителя английского перед родителями детей, которые еще не занимают. Ну, у них получается работа зарабатывать, и там сложно жить. В общем, Вьетнам все-таки довольно интересный. Там вот чем дальше к северу, тем больше символики, серпи молот, везде звезды, люди там в форме ходят. Но можно посмотреть, что в принципе было в Советском Союзе. Ще в Вьетнамі дуже класна кава. Вьетнам – це після Бразилії друге місце по світу по експорту кави. Хоча в Вьетнамі каву п'ють, але не так багато, наприклад, як ми п'ємо. І в них вона дуже цікава з таким якимось шоколадним смаком. Можна далі. А, і банків. Там взагалі куча банків, можна знімати майже без комісії гроші. Про нетуристичні місця. Ми в кожній країні хочемо виїхати кудись. Ми не любимо великі міста, ми любимо якісь безлюдні пляжі, обожнюємо острови. Ми майже в кожній країні плавали на якісь острови. Ось, і от ми не побачили там, наприклад, бо таких пляжів в Камбоджі. Це просто 8 кілометрів, отакий білосніжний пісок на острові. Там в Ірані з хлопцями тусили там в пустелях. Тут погано видно, але це Камбоджа, це човен і просто річки і сміття. Це також Камбоджа, бо так нам хлопчик маленький позував в масті. Тобто завжди, якщо ви щось плануєте, ви маєте, ну, якщо у вас ціль, наприклад, бачите країну і її побут, ми завжди мало гуляємо по центру, завжди по якимось вуличкам, кудись заходимо. Там, де люди, ми дуже часто на собі ловили погляди таких здивованих людей, типу, ну, ти ж білий, що ти тут робиш? Йди туди, там гарно, а в нас тут просто вулиця, ми просто живемо. Але ні, нам цікаво саме це, що ну, от, як люди живуть, які в них побут, які в них якісь штучки. Азія у нас, в принципі, дуже все схожа. Якщо, я не знаю, у нас в Києві десь поставити якийсь такий ресторанчик чи кафе при дорозі, який є в Азії, то нас би зразу санепідемстанція б закрила і штрафами там накрила б зверху. А там дорогі, люди, каналізація, всі сидять, їдять собі на такі в Вьетнамі карлікові стульчики, от такий стульчик, от такий столик, і коли ми сідаємо, наприклад, Стас, то в нього от така поза, тобто тебе столик тут, от тут коліна, типу, ну йди їж, ну, азіатам ок. Ось потім, знову ж таки, ну, ми високі, а азіати от такі десь, на Стаса завжди так дивляться. І тому в нетуристичних місцях, маленьких селах, куди складно добратися, там не буде туристів, там буде все в 300 разів дешевше. Ось, але складно, ти вже маєш бути майстром пантоміми і жестикуляції, щоб пояснити людям, які не знають англійську мову.
що-небудь взагалі ще тобі треба. Можна далі? Ось, трошечки про рюкзак. У нас рюкзаки були досить важкі. У Стаса був 15 кілограм, в мене 10. Чому? Тому що у нас були поноути, тому що ми працювали в дорозі. У нас були все снаряди, там каремати, намети. У мене був такий ще прикольний плед, дуже раджу, тому що в автобусах, в Азії, якщо ти їдеш дуже холодно вночі, вони теж рубають кондьори, і тобі ти реально там замерзаєш. Тому мінімальні якісь теплі речі мають бути. Це у нас в'єтнамська шапка вже від нами ми купили. Ну, на мене, наприклад, наш важить там 1 кілограм 800 грамів, але все одно типу, це 2 кіло, які, якщо ти без ноута, без намету і без снаряги для, ну, там, якби, щоб стояти з наметом, то це там мінус 5 кілограм в кожному рюкзаку. Речі взагалі мінімальні, не беріть з собою трикотаж, це такі штуки, льон, вони важкі, тобто краще там, не знаю, шифон, шовк, щось супер легке, щоб якомога легше були рюкзаки, тому що ти постійно це носиш на собі, і це, ну, досить важко. Ось, можна далі? Це вже, мабуть, інтернет був, да, інтернет поганий в Азії скрізь, навіть якщо ти в готелі живеш, тобі кажуть, класний інтернет, це один із 5 разів, коли він дійсно класний. В Малайзії класний, в Таїланді класний. В Таїланді мобільний інтернет за 10 доларів безлімно на місяць. От 10 доларів заплатиш, тобі 4G, там скрізь 4G, навіть в Індії, там в Ірані скрізь 4G. Хочу сказати, про що напишуть блогери-мандрівники. Це те, що в Азіях туалету, наприклад, немає паперу. Замість паперу там є шланг з водою. І ти з ним просто кардібалети танцюєш, але потім звикаєш, і тобі все добре. Тому хто там, не знаю, цього боїться, то беріть якісь серветки з собою, все таке. Де брати речі в подорожі? Я коли спиталася друзів, де ти береш речі? Ти їздиш автостопом, ти там ночуєш на меті, де брати речі? Потім я зрозуміла, що ти береш як тільки можна. В готельних номерах замість вітра миски я просто в пакеті там їх прала, вішала десь там на якісь двері і так далі. Звичайно, кажуть, серфери, ну, хости, бо що кажуть, серфери дозволяють тобі її там прати. В готелях, і ще, як правило, ти можеш скрізь в прачечних попрати за гроші. В Камбоджі, наприклад, це 1 долар, 1 кілограм речей. 1 кілограм речей – це от стільки. Тобто нам там на двох попрати речі, це там 3 бакси, за які ми можемо там день їсти чи два. Тому от тут питання. Але, в принципі, ну, з цим в мене не було питань, тому що вибрати там, де є вода, там якесь мило. Я брала речі гель для душу, шампунем, все відпирається, все окей. Значить, в храми завжди заходити без взуття, в будь-якій країні, в будь-якій храмі без взуття. Ніхто не знає, ну, мало хто знає, що таке коріна. Коли ти йдеш по вулиці, тобі зусіль кричать «Where are you from? Where are you from?» Ти кажеш «Ukraine!» Вони такі відводять очі, тому що вони не знають, що це, де це і що таке. Ми кажемо, там от кажемо, отут Росія, отут Польща, отут ми. А, да, Раша, окей, да, всі не знають. Ми такі, ні, Україн. Ось. Потім ще така класна штука, офлайн-карта Максмі. Чомусь європейці, яких ми зустрічали в подорожах, не знають, що таке Максмі. Максмі – це додаток, який працює офлайн, ти скачуєш карту тої країни, яку треба, і вона дуже часто була краще, ніж Google карта навіть. Тому що там помічені якісь готелі, в'юпойнти, там хостели, якісь такі штуки. І от це суперпомічник, завдяки Максмі ми побачили набагато більше, ніж ми знали. Ми вже після Малайзії, після того, як ми знали, що от, нам далі немає сенсу вже щось планувати, то нам допомагав Максмі, ми такі дивимося, ага, де немає людей, там, або де якась зелена територія, ага, йдемо сюди. Проходили дуже багато мовляли пішки, до нас там 4-5 кілометрів пішки, типу, ну це окей. І от Максмі нам дуже допомагав. Ось, ну і Стас, мабуть, закінчить такими мотиваційними штуками, що ну, життя не таке, як ти думаєш, і все, що ти плануєш, може змінитися, і до цього треба бути готовим. Так, я вже говорив, не стоїть просто боятися, можна просто зробити перший шаг, а там вже наслаждатися процесом і путешествувати до дорослих шляхів. Дякую. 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 Так, ще раз плітніть, будь ласка. Ми стараємося писати якісь класні штуки там на нашому блозі, на наших сторінках. Можете там читати, дивитися, ми потрошки доповнюємо, тому що у нас там десь, по-моєму, на Малайзі все зупинилося. Ось, і якщо вам було щось корисно, то будемо раді, якщо десь лайкнете нас, десь підпишетеся. І бажаю всім сьогодні хорошого дня. Так, будь ласка. Да, будь ласка, шановні, можна запитання або на пошту, або якусь особисту.
Ребята, в мене є, дай дзвоник, в мене є подарунок, я з В'єтнаму привезла в'єтнамський даблмінт. Хочу комусь його подарувати? Можна, якщо не хочеться на питання. Хотіла запитати... я сказала на початку, коли ми повернулися в Україну. Хтось може почув, запам'ятати? Так, молодець, окей. Твій дабамін. Може підірвати сусідом. Все, дуже вам дякую. Всім всього найкращого.